Понад 600 тисяч людей візьмуть участь у заходах до Дня перемоги над нацизмом по всій Україні. Такі дані Міністерства внутрішніх справ. Порядок охоронятимуть більше 18 тисяч правоохоронців. Наймасштабніші заходи заплановані у столиці. Тут заявлені одразу 5 акцій. Перша розпочалася о 9 годині ранку. Це хода «Безсмертний полк. Ніщо не забите». На місці працює Вікторія Аблязова. Вікторія, розкажи, чи багато людей взяли участь в акції і в якому вони настрої? Вітаю, Олесю. О 9-й ранку люди почали збиратися біля метро «Арсенальна» і формувати колони. Об 11-й ранку люди вже рушили до парку Слави, аби покласти квіти до вічного вогню. Хочу сказати, що ми нарахували більше тисячі людей, які сьогодні прийшли покласти квіти. Стільки ж було правоохоронців, охороняли порядок Нацгвардія та поліція. Прибула навіть кінна поліція. Правоохоронці робили все, аби не було провокацій. Біля метро «Арсенальна» в напрямку парку Слави. Вони охороняли територію та перевіряли людей металодетектором, перевіряли, чи немає забороненої символіки, зокрема комуністичної та нацистської. Якщо люди приходили з такою символікою, то їх не пускали. Однак все ж таки на акції ми помітили людей, які прийшли в комуністичних пілотках з серпом та молотом. Однак на самій акції обійшлося без провокацій. Хочу додати, що сьогодні ми побачили багато людей, які були діти війни, або ж ті, хто прийшов з портретами своїх батьків, які воювали у Другій світовій війні, пропоную послухати. Пожалуйста, расскажи, это твой отец, он ушел из жизни 3 года назад, ему было 95 лет. Для него это было все, а для меня это день памяти своих дедов и отцов. Папа прошел от Львова. Началась война, застала нас во Львове, а закончилась для него в Берлине. Это самый святой праздник, который существует среди всех праздников. Організатори акції анонсували її закінчення на 12:30. Можемо бачити, що вже поновлюється рух транспорту. Однак є люди, які досі йдуть і покладають квіти до вічного вогню. Хочу ще сказати, що люди могли, коли хотіли піти і покласти квіти до вічного вогню, а от саме учасники акції «Безсмертний полк» почали ходу об 11:00 і почали покладати квіти. У мене поки що на цьому все, студія. Дякую, колего. З нами наживо була Вікторія Аблязова. Вона слідкує за перебігом заходів, що відбуваються у Києві.